казни Луцька виділять кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію набережної вздовж Сапалаївки. Про це йшлося під час обговорення проєкту бюджету Луцької громади на 2022 рік. Декілька місяців тому нашою командою було презентовано концепцію облаштування набережної вздовж Сапалаївки, велопішохідної, передано міському голові в роботу. І була озвучена інформація, що будуть закладені кошти на проєктно-кошторисну документацію. Скажіть, будь ласка, чи десь в бюджеті ці кошти закладали? Головний комунальник Луцька Микола Осіюк відповів, що поки в проєкті бюджету витрат на розроблення такої документації немає. Однак кошти на її виготовлення виділять, коли буде відома вартість. Дане питання по влаштуванню цієї набережної вивчається управління архітектури. Ну, тому що навіть, щоб оголосити тендер на самий проєкт, треба хоч приблизно знати, скільки цей проєкт буде коштувати, і щоб декілька спеціалістів хоча б вивчили цю ситуацію. Сказали, що там буде 1 мільйон коштувати, 500 тисяч гривень чи 10 тисяч гривень. Нагадаємо, громадянський рух «Свідомі» презентував концепцію реконструкції набережної вздовж річки Сапалаївки у Луцьку. Її за власний кошт замовив засновник громадянського руху Андрій Покровський. Наразі значна частина території захаращена чагарниками та сміттям. Однак внаслідок реалізації концепції набережна вздовж Сапалаївки у Луцьку перетвориться на комфортне місце для відпочинку лучан.